Відкриваємо і дивимося, що це всередині. PowerWin. PowerWin надіслали мені оновлену версію BT100, це їхня моделька на 100 Ах 12-вольтова. Вона вже йде з м'якими пакетами. М'які пакети наші доморощені експерти жах як не люблять, кричать, що це погані акумулятори, але береш який-небудь акумуляторну батарею, наприклад, Pilontech, розкриваєш її, а всередині будуть м'які пакети. Тобто м'які пакети використовуються по повній програмі і ніхто не турбується про ці м'які пакети. Але експерти, це ж експерти, 2 гвинтика М8, хоча ці доморощені експерти до сих пір називають літій-залізофосфатні акумуляторні батареї АКБ. Друзі, абревіатура АКБ означає автомобільна кислотна батарея. Не використовуйте абревіатуру, хоча ні, використовуйте, хоч буде зрозуміло, хто там сидить. І про що з ним можна поговорити? Інструкція, що в інструкції? Також рекомендований струм заряджання в 20 А, напруга від 4,2 до 14,6. Рекомендований струм розряджання 50 А, максимальний струм розряджання 100 А. І піково може видавати до 200 А протягом 5 секунд, не більше. Вказує, що струм балансування 200 мА, точно так само, як і на попередній моделі, більш за все, що та сама БМС-ка використовується. Так, та сама БМС-ка. Найнижча напруга, до якої розряджається акумулятор, 8,8 вольт, тобто захист спрацьовує при 8,8 вольтах. Якщо вас це лякає, то, скажімо так, звичайний інвертор на 12-вольтову батарею, він починає відключатись при 10,5 вольтах. При 10 вольтах він повністю відключається від акумулятора. А якщо ви використовуєте сонячний інвертор, то сонячні інвертори також можна налаштовувати будь-як. Сонячні інвертори рекомендую налаштовувати приблизно на 10,5-11,5 вольт. Можна навіть трішки більше, можна від 11 до 12 вольт, щоб повністю не розряджати ці акумулятори. Можна з'єднувати паралельно, можна з'єднувати послідовно. В інструкції все це вказано. Пишуть, що якщо зберігати потрібно, то зберігайте в теплому місці із зарядом від 40 до 70%. Також рекомендується кожні 6 місяців підзаряджати ці акумулятори протягом 1-2 годин. Взагалі, в принципі, їх можна заряджати, розряджати і знову заряджати до 50%. Це типово для будь-яких літій-іонних акумуляторів, в тому числі для літій-залізофосфатних акумуляторів. Зараз я це все діло виймаю. Я просто не знаю, чи є сенс взагалі розбирати батарею, якщо там м'які пакети. Хоча... Да, виймеш. Написано не перевертати. Це спеціальна батарея для блогерів. Тут навіть є відмітка, воно для блогера написано. Вам приїде зовсім інша акумуляторна батарея, 100%. Це такий міф популярний. Так, не знаю, звідки беруться такі міфи, але як почитаєш в інтернеті коментарі, що блогерам засилають якісь спеціальні акумулятори, а звичайному користувачі китайці зашлють поганий акумулятор. Де ви таке відкопуєте, де ви таке берете, незрозуміло. Так, гарантія злетить, якщо розібрати. Давайте будемо тестити, давайте будемо його розбирати. Щодо країни виготовлення цих акумуляторів. Друзі, країна виготовлення всіх літій-залізофосфатних акумуляторів, всіх це я, мабуть, перебільшую, мабуть, 99% ось таких готових збірок країна виготовлення Китай, бо ці акумулятори виготовляються в Китаї, і навіть якщо написана якась торгова марка, реєстрація торгової марки може бути там Німеччина, не Німеччина, Польщі є торгова марка, яка продає такі ж акумулятори. Називається вона, не буду казати як, я думаю, що самі здогадаєтесь, але якщо ви подивитесь на упаковку того акумулятора і на саму кришку цього акумулятора, то там буде написано «Made in China». І на сьогоднішній день це абсолютно нормально, бо виготовляти ці акумулятори, наприклад, в Європі, то вони будуть коштувати дуже дорого. Якщо в Україні їх виготовляти, то вони будуть коштувати ще дорожче. А так це все їде з Китаю. Знову ж, в Китаї ви можете купити зовсім хлам, там вистачає дешевого хламу, а можна купити більш-менш нормальну акумуляторну батарею.
Попередня версія, та, яка була на призматиках, вона була цілком достойна, і якість хороша, і акумулятори свіженькі. Тут розбирати жах як не хочеться, але, мабуть, доведеться розібрати і подивитися, які там акумулятори. Я тільки не розумію, чи взагалі на софт-пакетах буде який-небудь QR-код, щоб по ним можна було щось побачити. Знову ж, це повністю нова акумуляторна батарея, і на софт-пакети, я думаю, що вони перейшли тому що дешевше виробництво. Більш за все, що дешевше виробництво. Боятись софт-пакетів сенсу немає. Якщо ви бачили роздуті софт-пакети, то зазвичай таке буває в першу чергу від перерозряду. Ці акумуляторні батареї не можна залишати в розрядженому стані надовго. Чому? Тому що у літій-залізофосфатних акумуляторів є саморозряд. І цей саморозряд може бути від 2 до 5%, в кращому випадку це від 2 до 3%, зазвичай від 2 до 3% в місяць. І це означає, що за 3 місяці легко 5-6% до 10% тобто саморозряджаються ці акумулятори. Тож розумійте це, не залишайте ці акумулятори в розрядженому стані надовго. Також повинен нагадати, що чим більший струм заряджання цього акумулятора ви оберете, наприклад, якщо ви захочете заряджати його 50 амперами, то розумійте, що, по-перше, він буде не дозаряджатись, і це буде з будь-якою літій-залізофосфатною акумуляторною батареєю. А по-друге, він буде нагріватись, і термін експлуатації подібного акумулятора буде зменшуватись. Щодо кількості циклів, то тут дуже хитро написано кількість циклів 4000+, але написано 80% DOT. І от на ці 80% DOT, на жаль, люди не бачать і не розуміють, що воно таке. DOD – це Depth of Discharge, глибина розряджання. Якщо вказується глибина розряджання 80%, це означає, що акумулятор буде розряджатись на глибину 80%. Тобто при такій глибині буде залишатись 20% заряду. Я розумію, що для когось це трішки так заплутано, але при такій глибині розряджання до 80% цей акумулятор може пройти 4000 циклів. Але також у цих акумуляторів літій-залізофосфатних є календарне старіння, і зазвичай термін експлуатації подібного акумулятора приблизно біля 10 років. І зазвичай за 10 років вони втрачають в ємності 20-30%, і це вже рахується дохлий акумулятор, його невигідно експлуатувати, тому що на заряджання буде йти суттєво більше енергії, ніж він віддасть. Нагадую, що у PowerWin є склад в Україні, цей акумулятор до мене приїхав з Гостомеля аж за 2 дні. Тобто позавчора мені повідомили, що його відправили, сьогодні його вже привіз кур'єр. Доставка з новою поштою, кур'єр оплачують теж вони цю доставку. 13,2 вольта напруга зараз. Якщо ви отримали такий акумулятор, то в першу чергу я рекомендую перевірити на нього напругу, бо неодноразово там у іншої торгової марки було таке, що привезли акумулятор, розпакували, перевірили напругу, а напруга на виході 3,3 вольта, 7 вольт, 9 вольт. Це означає, що БМС спрацювало, захист БМС спрацював. Чому цей захист спрацював, невідомо, але якщо ви підключили мультиметр і бачите, що там низька напруга на 12-вольтовому акумуляторі, знову ж 3 вольта, 5 вольт, чи там 9 вольт, то підключаєте зарядний пристрій і даєте йому невеликий струм. Може бути таке, що, наприклад, акумулятор пішов в перерозряд. Тобто ви його там кинули десь, і акумулятор пішов в перерозряд, і БМС-ка спрацювала і вимкнула акумулятор, тобто вимкнула виходи. Ставите на зарядочку. Сьогодні, до речі, будуть ще тестувати HTRC P20. Це зарядний пристрій, який може заряджати подібні акумулятори 12-вольтовий струмом в 20 А. Я його ще навіть не включав, подивлюся, як він працює. Заряджаємо, ставимо на розряджання і дивимося, скільки він віддасть до 10,5 вольт і потім до повного, до спрацювання БМС. Акумулятор новесенький, корпус красивий, такий корпус, жаба давить ламати цей корпус. Побачимо, може поламаю, а може не буду ламати. Без вандалізму цей корпус відкрити не можна, бо корпус так зроблений, що, на жаль, просто так з зубилом і молотком його не відкриєте. Далі, купувати такі акумулятори для того, щоб міняти там БМС-ки, тобто ламати корпус, міняти там БМС-ки, чесно скажу, це повна маячня. Краще купіть окремо елементи і з окремих елементів зберіть собі акумулятор.
І також дуже поширене питання, чому ці акумулятори мають такі самі розміри, як, наприклад, акумуляторна автомобільна кислотна батарея 100 Ах. Це робиться для того, щоб цей акумулятор можна було засунути під сидіння, підключити до нього будинок, recreational vehicle, будинок на колесах або ж машина для відпочинку. І таким чином заживити якісь пристрої в цьому будинку для відпочинку. Саме для цього ці акумулятори і в основному використовуються. Ми ж ці акумулятори використовуємо для того, щоб живити свої будинки. Щодо розмірів, то є моделі міні. Там точно використовуються м'які пакети, який би виробник не був, там будуть використовуватись м'які пакети. Щодо ваги зрозуміло, Нова пошта написала, що в упаковці 11,3 кг, а в документації написано 10,8 кг. Перевіримо, зважимо і подивимось, яка тут вага. Ставлю на зарядку. Ну що ж, кілька днів тестувань вже позаду. Залишилось лише один тест, і то це контрольний тест. Можу вже поділитись результатами і можу вже дещо розказати про те, як влаштований цей акумулятор. А розбирати цей акумулятор я не буду, тому що представник PowerVin надіслав мені купу відео з виробництва, і в принципі все, що я хотів там побачити, я побачив. А результати тестувань мене дещо здивували, тож довелось навіть перероблювати тести. Забігаючи наперед, кажу, що китайці не розуміють українського менталітету, зовсім не розуміють, і вони не розуміють фрази «як мед, так і ложкою». Перший тест робився за допомогою електронного навантаження А-Торч. Акумулятор розряджався сталим струмом в 10 А. Перше, що мене трішки здивувало, це те, що акумулятор розряджався біля 12 годин. Тобто 10 А і 12 годин – це виходить приблизно біля 120 Ах. Але посеред тесту в лабораторії вимкнули живлення, тож вийшла невелика перерва в 20 хвилин. Але якщо від 12 годин відняти 20 хвилин, то все рівно отримуємо з 11,5 годин. На 10 А це 115 Ах. Розряджання акумуляторної батареї продовжувалось до 10 вольт, і потім спрацювала БМС-ка і вимкнула акумуляторну батарею. В результаті електронне навантаження показало 112 Ах і 1435 Вт-годин. В технічних характеристиках заявлено 100 Ах і 1280 Вт-годин, тож на сьогоднішній день це такий рекордний показник. Але я думав, що це в мене електронне навантаження так трішки неправильно все поміряло, тож довелось цей тест переробити. Спочатку я обмежив напругу до 10,5 і акумулятор віддав ще більше – 1486 Вт-годин або ж 115 Ах. Запам'ятайте це число – 115 Ах. І вже далі за допомогою електронного навантаження я вирішив перевірити, коли все ж таки спрацює БМС, бо в документації заявлено 8,8 вольта, але й другий раз БМС-ка спрацювала при 10 вольтах на акумуляторі. Якщо ж цей акумулятор порівняти з попередньою версією BT100, який був на призматиках, то попередня версія видала 1275 Вт-годин, тобто приблизно на 200 Вт-годин менше. І ємність акумулятора там була 101 Ах. Коли в жовтні я робив огляд на попередню версію BT100, я там вже вказував, що вони перейдуть на м'які пакети. І виробник ще в жовтні мене попереджав, що ємність буде трішки більше, але я ж ніяк не очікував, що ємність акумулятора 100 Ах буде складати 115 Ах. А ось далі виникла хороша ситуація для того, щоб показати деякі нюанси з цими акумуляторами, з будь-якими акумуляторами. Якщо при розряді БМС спрацює, то запустити її за допомогою зарядного пристрою у вас не вийде, зарядний пристрій просто не буде бачити цей акумулятор. Але у блогера є лабораторний блок живлення Raiden, у якого є порти для зарядки акумуляторів. І в режимі заряджання акумуляторів лабораторний блок живлення також не побачив цей акумулятор. Така ситуація може виникнути в кожного, потрібно запустити БМС. Тож лабораторний блок живлення Raiden довелось переключити просто в блок живлення. Виставив маленький струм, приблизно 100 мА, підключив до батареї, до акумуляторної батареї і натиснув «Подати живлення». Зазвичай цієї процедури достатньо для того, щоб БМС запустилась. Якщо у вас немає лабораторного блоку живлення, то для 12-вольтових акумуляторів ви можете скористатись будь-яким блоком живлення на 12 вольт. Саме головне, щоб від цього блоку живлення випадали плюс на плюс, мінус на мінус. І як тільки ви подасте напругу на акумулятор, БМС активується і далі вже можна прибирати блок живлення і міряти напругу на клеммах. І вона повинна бути більше 10 вольт. БМС-ка активувалась і тепер акумулятор можна заряджати.
Наступними тестами були тести з інвертором. У якості інвертора використовував Databos на 12 вольт, він без проблем може віддавати кВт. Потужність та енергію на виході вимірював за допомогою розумної розетки Atorch. А потужність, яка йшла з батареї на інвертор, я вимірював за допомогою іншого пристрою Atorch. Як виявилось, він трішки прибріхує в більшу сторону. Але навіть використання цих пристроїв показало, що при такому перетворенні з 12 вольт 220 вольт і при потужності споживання в 930 Вт з батареї буде йти приблизно біля 1090 Вт. Тобто приблизно 150-160 Вт втрачається на перетворенні. Це графік, який я знімав за допомогою Atorch DT20, того маленького пристрою, який встановлено біля батареї. Струм розряджання був приблизно біля 83 А. І так продовжувалось приблизно годину 10 хвилин. За цей час акумулятор віддав 1100 Вт-годин, а потім спрацювала БМС-ка і БМС відключила інвертор. Але буквально через 20 хвилин БМС-ка знову подала напругу на інвертор. Інвертор попрацював ще 10 хвилин, і потім БМС-ка знову відключила інвертор. Мене така поведінка саме акумулятора трішки здивувала, і я повторив цей тест. Тест з інвертором я повторював двічі і двічі отримав один і той самий результат. При першому тестуванні акумулятор віддав 1260 Вт-годин, при другому тестуванні акумулятор віддав 1277 Вт-годин. Якщо ці результати порівняти з результатами попередньої батареї BT100 на призматичних елементах, то там акумуляторна батарея при таких умовах видала 1041 Вт-годину. Тобто попередня версія акумулятора віддавала на 200 Вт-годин менше. І на сьогоднішній день серед всіх 100 Ах акумуляторів цей акумулятор віддає найбільше енергії. І дуже добре, що в мене вдома знайшовся тепловізор. Тепловізор показав дещо цікаве, зараз вам також продемонструю те, що показав тепловізор. До інвертора в акумуляторна батарея в мене була підключена ось таким чином. Спочатку йшов 4 АВГ, потім сам пристрій для вимірювання ємності акумуляторних батарей, потім був 6 АВГ, а от мінусовий провід він був 6 АВГ. Для струмів 85 А, цю інформацію я знайшов в документацію на інший акумулятор, для струмів 85 А вони рекомендують 4 АВГ використовувати, тобто ось такі товсті проводи. Я використовував 6 АВГ. А от для струмів під 115 А вони вже зразу кажуть, що потрібно використовувати провід розміром 2 АВГ. І ось тепловізор показав, що 6 АВГ провід нагрівся до 55 градусів, а 4 АВГ до 42 градусів. І від цього проводу 6 АВГ нагрівались контакти батареї, звідти тепло потрапляло в батарею і нагрівало саму акумуляторну батарею. І в якийсь момент в БМС спрацьовував захист від перегрівання. І ось тут, якщо хтось з вас каже, що в попередній версії ніяких перегрівень не було, що там батарея працювала і віддавала все без жодних проблем, то, будь ласка, подивіться на результати. Попередня батарея віддавала всього-навсього 1000 Вт-годин, тобто вона працювала менше. А ця батарея віддає на 200 Вт-годин більше, тобто вона працює довше по часу. Тож зараз доведеться ще акумулятор поставити раз на заряджання і вже розрядити його через інвертор за допомогою лише дротів 4 АВГ. Авангую, що якщо правильно підбирати проводи, то з такою ситуацією ви не зіткнетесь. І також нагадую, що рекомендований струм розряджання цього акумулятора 50 А. Якщо ви використовуєте споживача потужного, який споживає щось біля кВт, то вам потрібно одразу переходити на 24-вольтові системи. 12-вольтові системи ідеальні для споживачів до 500-600 Вт. Це у тому випадку, якщо споживач довго споживає 500-600 Вт. Наприклад, якщо ввімкнути все освітлення в моїй квартирі, то це буде навантаження під 200 Вт. Якщо мій комп'ютер навантажити по повній програмі, то це буде споживання під 90 Вт. Телевізор споживає під 150 Вт, холодильник споживає від 0 до 150 Вт. Якщо у вас на інверторний холодильник, то такі холодильники при запуску можуть споживати до 2000 вольт-ампер, тобто вони можуть брати струм з акумулятора короткостроково до 1 секунди, до 100 ампер. І з такими задачами цей акумулятор справиться без проблем. Для повторного тесту на перегрівання, на жаль, вдома не знайшлось проводу 4 АВГ, тож довелось взяти здвоєний 6 АВГ. І на цей раз аварійного спрацювання по перегріву не було, акумулятор віддав 1315 Вт-годин. Але інвертор Databos розряджає ці акумулятори до 10 вольт, тож тут в БМС вже було спрацювання захисту по низькій напрузі. Проводи розміром 6 АВГ нагрілись до 44 градусів.
4 АВГ нагрівся до 37 градусів. БМС тут встановлена збоку, тож одна сторона акумулятора трішки більше нагрівається, ніж інші сторони. При використанні правильних проводів проблем з перегрівом виникати не буде. На цей раз за допомогою торча я знімав лише напругу. Видно, що ніяких перерв немає, і напруга там при 9,9 вольт, нижче 9,9 вольт. БМС-ка спрацювала, і напруга була близько 2,2 вольта, і зараз я вона бачу знижується до 0,5 вольт. Тобто БМС-ка буде в захисті до того моменту, поки її не стартанути. Якщо ви не хочете, щоб така ситуація виникала, з інверторами DataBoss, то можна скористатись розумною розеткою. Якщо напруга вхідна на інвертор падає, то напруга на виході також падає. Зараз, як ви бачите, 194 вольта, а напруга на акумуляторі 10,4 вольта. Насправді трішки більше, там було десь приблизно 10,6 вольта, але інвертор бачить 10,4 вольта. Зазвичай в розумних розетках можна обмежити порог вхідної напруги. Наприклад, виставити, якщо буде вхідна напруга менше 210 вольт, то розетка буде відключати споживача. А зараз буде дещо про виробництво цих акумуляторів. Всередині використовуються м'які пакети. Якщо ви бачили коли-небудь в житті літій-полімерний плоский акумулятор, то літій-полімерний плоский акумулятор – це також м'який пакет. В одній секції використовується 7 елементів по 16 Ах. 7 на 16 – це 115 Ах. Представник PowerIn повідомив, що це елементи виробництва Pilontech. Елементи збирають докупи, вручну об'єднують їх контакти для того, щоб потім відправити на зварювальний пристрій. І вже далі за допомогою лазерного зварювального пристрою все це зварюється докупи. Якщо розібрати акумулятор, то всередині ви побачите ось це. Це ще без БМС-ки. БМС використовується від компанії YJC. Перед відправкою в Україну акумулятори обов'язково проходять тестування. І на стенді однієї з працівниць також засвітилась назва заводу YJC. Знайшов в інтернеті інформацію про цей завод YJC. Він виробляє акумулятори для логістичних автомобілів, для гольф-карів. Також виробляють акумулятори для караванів та яхт. Саме у нас акумулятор – це для караванів та яхт. Вони виробляють системи збереження електроенергії для дому, тобто low-voltage, низьковольтні системи зберігання. І також виробляють високовольтні системи зберігання енергії. А ще в них також є своє виробництво БМС. Я вже майже зробив відео, але мені тут надіслали заводську документацію. Це заводський даташит від компанії YJC. Номінальна ємність акумулятора вказана 110 Ах, хоча на етикетці вказано 100 Ах. Енергія 1408 Вт-годин, тести показали, що так воно і є. Внутрішній опір менше 20 мільйом. Я переміряв внутрішній опір, він складав 4,5 мільйома. Щодо кількості циклів, то вказано більше або дорівнює 4000 циклів. Зазвичай цю інформацію беруть з даташитів на самі елементи. І чомусь наша аудиторія дуже впевнена в тому, що чим більше вказано кількість циклів, тим краще акумулятори використовуються. Насправді це абсолютно не так. Про цикли заряду-розряду літій-залізофосфатних акумуляторів я робив окреме відео. У цих акумуляторів саморозряд в місяць менше 3%. Рекомендований струм заряджання не більше 50 А, максимальний струм розряджання не більше 110 А, максимальний імпульсний струм до 330 А не більше 3 секунд. Захист на БМС спрацьовує при нижній межі в 10 вольт. І знизу там ще є вага 12 кг, я перевірив, дійсно вага цього акумулятора 12 кг. Можу лише сказати, що корпус та етикетки залишились такі самі, але всередині стоїть трішки крутіший акумулятор. І, на жаль, люди не розуміють, що таке м'які пакети і що вони чимось відрізняються від призматичних елементів. Якщо ви будете самостійно збирати, то дійсно буде краще призматичні елементи. Якщо ж використовується заводська збірка, то різниця між призматиками та м'якими пакетами немає. Це, до речі, акумулятор в розібраному стані і досить свіженька фотографія, 14 грудня, тобто зроблена 4 дні тому. Так виглядає акумулятор зсередини, і це рекламація покупця. Покупець побачив, що там використовуються непризматичні елементи, і тепер у продавця вимагає назад свої гроші. Тож звідси виникає питання, якщо ви на цьому не розумієтесь, навіщо ви туди лізете? І ось саме завдяки цій рекламації є можливість роздивитись цей акумулятор зсередини. Зверніть увагу на те, що до акумулятора підходять два проводи, здвоєні проводи 6 АВГ, БМС-ка розміщена збоку, і між акумуляторами та самою БМС-кою є якась досить така масивна вставка. Літій-полімерний акумулятор – це теж м'який пакет, і подібні літій-полімерні акумулятори використовуються в неймовірної кількості техніки. В акумуляторних збірках Pilontech, які рахуються хорошими збірками, також використовуються м'які пакети Pilontech.
І от кажеш людям Пілонтех, то всі кажуть, о, хороші акумуляторні батареї. Але ж там також використовуються м'які пакети. Ну що ж, можу робити висновки. Використовується в конфігурації батареї 4S7P. Використовуються елементи від Пілонтех, нові акумулятори. Акумуляторна збірка віддає суттєво більше, ніж заявлено. Купити її можна в Україні, тобто приїде вона досить швидко. Посилання я залишу на AliExpress, не дивуйтесь коментарям, там є і старі коментарі. Перед покупкою рекомендую написати продавцю і спитати, чи є вони на складі. Якщо є на складі і вам швидко відправлять, то купувати на AliExpress. Ну що ж, я можу сказати, що акумулятор мене дуже здивував, і можу також додати, що не можна так робити акумуляторів. Не можна людей привчати до того, що в 100 Ах акумуляторі буде 115 Ах. Не можна цього робити, бо люди звикнуть і будуть вимагати від інших виробників того самого. На цьому поки що все. До нових зустрічей. Я чекаю від вас коментарі. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, пишіть коментарі.